За результатами наданої інформації Фондом Регіональний центр економічних досліджень та підтримки бізнесу сформовано рейтинг інституційної спроможності і сталого розвитку малих та середніх громад України. До переліку з 200 найкращих громад України станом на 1 січня 2020 року увійшли Пирятин Засулля, Лубни, Сенча, Сергіївка. Рейтинг враховує 38 критерійних показників та відображає інвестиційну привабливість громад у 2020 році. У порівнянні з минулою аналітикою додані такі показники, як наявність сейС на власних інформаційних ресурсах громади та доступність пошуку, укладені еско-контракти в громаді, наявність на території громади вітропарків та сонячних станцій та їхня потужність, а також наявність власного бренду громади, обраховано рейтинг 1321 громади України до 100 тисяч мешканців.